Джек Лондон. Біле ікло. Повість. Частина 1. Пустеля. Розділ перший. Услід за поживою. Темний ялиновий бір похмуро чернів уподовж обох берегів замерзлої річки. Недавній вітер зірвав із дерев біле покривало інею, і тепер вони мов би, тулилися одне до одного. Чорні й зловісні в сутінках надвечір'я. Глибока незмірна мовчанка панувала над країною, а сама ця країна була така пустельна і непорушна, така самотня і холодна, що від неї навіть тугою не віяла. Тут чувся сміх, але страшніший за всяку тугу сміх невеселий, як сфінксів, усміх, сміх, як мороз, холодний і пройнятий жахом перед неминучістю. То владна, затаяна в собі споконвічна мудрість глузувала з життя з марних його поривань. То була пустеля жорстока, льодосерда, північна пустеля. Але життя, зухвале й відважне, прийшло й сюди. Замерзлою річкою пробирався запряг собак, схожих на вовків, кудлата їхня шерсть узялася паморозю, а віддих, клубками вихоплюючись із пащ. Замерзав у повітрі й осідав на шерсть крижаними кришталиками. На собаках була ремінна упряж з довгими, також ремінними посторонками, прив'язаними до санок, що вони тягли за собою. Санки, зроблені з грубої березової кори, не мали полосків і сунулися по снігу всім дощем. Перед санок було загорнуто вгору, як сувій паперу, щоб не вгрузати в сніг. Що високою хвилою здіймався перед ними. На санках стояв вузький довгий ящик, міцно до них прив'язаний. Крім нього були ще й інші речі укривала сокира кавник, сковорода, але насамперед впадав у вічі цей вузький довгий ящик. Поперед собак, ледве волочачи свої широкі лижви, йшов чоловік. За санками плентався другий. На санках у ящику лежав третій, який уже завершив свою земну працю. Постеля здолала його і звалила з ніг, і більше вже ніколи не буде він ані рухатись, ані боротися. Постеля не терпить руху. Життя для неї це зневага, бо життя є рух, а постеля завжди намагається знищити його. Вона заморожує воду і не пускає її пливти в море, вона витискає сік з дерев, аж поки вони промерзнуть до самого серця, але найлютіше, найжахливіше катує вона й гнобить людину, намагаючись її упокорити. Бо людина найневгамовніша в світі істота, що завше повстає проти законів пустелі, за якими всякий рух кінець кінцем мусить спинитись. Та все-таки спереду і ззаду санок ступало двоє невгамовних і безстрашних людей, яких ще не здолала смерть. Вони були загорнені в хутра й м'які вичинені шкури. Їхні вії, щоки й губи, геть узялися інею від замерзлого віддиху, і обличчя не видно було зовсім. Вони здавалися якимись привидами-могильниками. Що десь у царстві тіней ховають третього привида. Але то були живі люди, що прийшли сюди, в цей край самоти, глуму і мовчання. То були маленькі сміливці, що шукали великих пригод, що відважилися стати на герць із могутнім світом, далеким, чужим і мертвим, як безмежний простір космосу. Вони йшли мовчки, зберігаючи дихання для дороги. З усіх боків їх оточувала тиша, яку вони відчували, немов щось матеріальне. Вона тиснула на розум, як вода на великій глибині тисне на тіло водолазові. Вона гнітила їх безмежністю і непорушністю свого закону. Вона не поминула жодного найдальшого закутка в їхній свідомості, вичавила з неї, як вичавлюють сік із винограду, увесь фальшивий запал. І екзальтацію і всю надмірну самовпевненість людської душі, аж доки вони відчули себе маленькими й мізерними цятками, порошинками з обмеженим розумом і куценьким хистом, іграшками потужних і сліпих стихійних сил. Минула година за нею друга. Тьмяне світло короткого безсонячного дня почало вже мерхнути. Коли серед німої тиші, звідкись здалеку, долинуло кволе виття, воно відразу піднеслося вгору на кілька секунд завмерло на верхній ноті, тремке і напружене, а потім поволі стихло. Можна було подумати, що це зойк якоїсь загиблої душі, коли не бриніли б в ньому нотки сумної, люті й голодного заповзяття. Чоловік, котрий був попереду. Озирнувся і вловив погляд чоловіка, що йшов за санками. Дивлячись один на одного поверх довгого ящика, вони кивнули головами. І знову гостре виття, неначе голкою, пронизало тишу. Обидва чоловіки прислухалися, звідки ці звуки. Вони линули зі снігових просторів, якими щойно проїздили подорожні. Почулось утретє виття, наче у відповідь, теж ззаду, цього разу трохи лівіше. Це за нами біле, сказав той, що йшов попереду. Голос його був хрипкий і якийсь неприродний. Він говорив натужно. З м'ясом скрута, відказав його товариш. Це вже відколи королячого сліду я не бачив. Вони замовкли, хоч і далі напружено прислухались до голодного виття, щоб весь час було чути позад них. Коли вже зовсім смеркло, вони повернули собак до ялин на березі річки і там отаборились. Труна, яку поставили коло вогню правила й за стіл і за ослін. Збившись докупи по той бік вогню, собаки гарчали і гризлися. Проте ніяк не хотіли бігти в темряву. Щось вони, Генрі, сьогодні занадто до вогню тиснуться, промовив Біл. Генрі, сидячи на почіпки перед вогнищем і прилаштовуючи кавника зі шматком льоду, мовчки кивнув головою. Озвався він тільки тоді, як сів на труну й почав їсти. Вони знають, де їхній шкурі безпечніше, сказав він. Адже тут їх нагодують, а там їх самих зжеруть. Вони розумні собаки. Біл похитав головою. Хто його зна. Товариш поглянув на нього запитливо. Вперше чую, щоб ти сумнівався в їхньому розумі. Генрі, сказав той, старанно пережовуючи боби. Ти часом не звернув уваги, як собаки гризлись, коли я їх годував? Та гризлись більше, ніж звичайно, визнав Генрі. А скільки в нас собак? Шестеро. Ось що, Генрі. Біл спинився на мить, щоб надати більшої ваги своїм словам. І я кажу Генрі, то шестеро в нас собак. Я вийняв із торбини шість рибин і дав кожному собаці по рибині Генрі, і однієї рибини не вистачило. Ти не так полічив. У нас шестеро собак, незворушно повторив біл. Я вийняв шість рибин. Одновухому не вистачило, довелося витягти з торбу ще одну рибину. У нас тільки шестеро собак, наполягав Генрі. Генрі вів своєї біл. Я не хочу сказати, що всі були собаки, але по одній рибині з'їли семеро. Генрі перестав жувати, подивився через вогонь і полічив собак. Їх тільки шестеро зараз, сказав він. Я бачив як один біг по снігу, відповів Біл зі спокійною впевненістю. Тоді було семеро. Генрі глянув на нього співчутливо. Я буду страшенно радий, коли ця подорож скінчиться, зауважив він. Що ти цим хочеш сказати? А те, що оцей наш вантаж впливає на твої нерви, і тобі вважається не навіть що. Отож і я подумав, відповів Білл з повагом. Коли я побачив, що він побіг, то зразу глянув на сніг. На ньому були сліди. Я полічив собак, усі шестеро були на місці. Сліди тій досі на снігу. Коли хочеш, можу показати. Генрі не відповів нічого і мовчки жував собі. Упоравшись із вечерею, він запив її кухлем кави і утер рота верхнім боком долоні. Отже, ти гадаєш, це був Його перебило протягле сумне виття, звідкись із темряви. Генрі спинився, прислухався і, махнувши в той бік рукою, докінчив: один із тих. Біл кивнув головою. Нехай мені очі повилазять, коли я думаю, інакше. Ти сам бачив, як гризлися собаки. Виття дужчало й лунало тепер з усіх боків. Тиша перетворилася на пекельний галас. Перелякані собаки, збившись докупи, тиснулися так близько до вогню, аж їм займалась шерсть. Біл підкинув у вогонь хмизу і запалив люльку. Щось ти зовсім зажурився, біле, сказав його товариш. Генрі, Біл якусь хвилину в задумі пахкав люлькою. Я оце думаю, Генрі, що він значно щасливіший, ніж ми з тобою, він показав на третього чоловіка, постукавши пальцем по труні, на якій вони сиділи. Як ми з тобою, Генрі, помремо, то добре, ще, коли нас закидають камінням. Щоб собаки не розтягли. Ну, ми не те, що він. У нас нема ні близьких людей, ні грошей. Промовив Генрі. Хто б це нас поволік ховати в таку далечінь? Ніяк не добру, Генрі, чого такий чоловік, як оцей, що на батьківщині в себе був лордом або що і ніколи не мусив дбати ні про їжу, ні про, дю про одяг. Чого він заперся сюди, на цей богом забутий край світу? Цього я ніяк не збагну. Еге, сидів би вдома, то дожив би до глибокої старості, погодився Генрі. Біл розкрив рота щось сказати, але передумав і лише мовчки показав на стіну темряви, що обступила їх з усіх боків. Обриси годі було розгледіти в мороці ночі. Видно було тільки пару очей, що горіли, мов жарини, Генрі показав головою на другу пару, на третю, їх уже багато, і вони кільцем оточили табір, пересувалися з місця на місце, гасли і тут таки знову спалахували. Неспокій собак дедалі більшав, і раптом, охоплені сліпим жахом, вони щільно присунулись до вогню. Полахливо тиснучись і припадаючи людям до ніг. Продираючись уперед, один собака потрапив у вогонь і заскавучав з болю та ляку, а в повітрі запахло смаленою шерстю. Кільце моготливих очей ворухнулося на мить і трохи відступило далі. Але коли собаки заспокоїлись, знову опинилися на тому самому місці. Оце біда Генрі, що набоїв у нас мало». Біл, докоривши люльку, допоміг Шеві розстелити хутра та укривала на ялиновім гіллі, що він розклав поверх снігу ще перед вечерею. Генрі щось пробурчав і став розв'язувати мокасини. Скільки, кажеш, набоїв у тебе лишилось? Три, була відповідь. А зараз би згодилося й триста. Тоді б я показав їм клятим. Він сердито посварив кулаком туди, де світились очі, і дбайливо поставив свої мокасини біля вогню. Та хоч би вже цей мороз пересівся, заговорив він знову. Ось уже два тижні все 50 градусів. І чого це я подався в цю подорож? Не до душі вона мені, Генрі. Щось вона зовсім не, не гаразд. Коли б уже швидше приїхати і хай йому грець. Оце б сиділи тепер коло вогню у форті МакГеррі й грали собі в крибич, добре було б. Генрі тільки пробурчав щось і заліз у свою постіль. Він уже засинав, коли товариш збудив його. Слухай, Генрі, коли той чужий приходить їсти рибу, то чого ж собаки накидаються на нього? Ніяк не можу цього втямити? Ти щось занадто нетямкий став, біле, почув він напівсонну відповідь. Раніше я не помічав цього в тебе. Краще мовчи й укладайся, а завтра встанеш здоровісінький. У тебе печія, тож ти й не маєш спокою. Вони спали поряд під одним укривалом і важко дихали обоє. Вогнище вже догорало, і кільце вогненних очей, яке оточувало табір, Змикалося дедалі тісніше. Коли якась пара очей присувалася занадто близько, собаки, що полохливо трималися купи, починали сердито гарчати. Один раз вони навіть біла розбурхали. Обережно, щоб не збудити товариша, він виліз під укривала і підкинув ще хмизу в вогонь. Коли полум'я розгорілося, кільце очей відсунулося далі. Погляд Біллі спинився випадково на собаках. Він протер очі й хвилину пильно дивився на них, а потім знову заліз під укривало. Генрі! гукнув він. Генрі! Генрі застогнав, прокидаючись, і спитав: Що там? Нічого, була відповідь. Тільки собак знову семеро. Я оце допіру перелічив. Генрі буркітливо сприйняв цю новину, а тоді захріп і знову уже спав. Вранці він підвівся перший і розбудив товариша. Була вже шоста, але до світанку залишалося ще три години. Поки Біл згортав постіль і вкладав речі на санки, Генрі заходився поночі готувати сніданок. Слухай Генрі, раптом озвався Біл. Скільки ти кажеш у нас собак? Шестеро. А отже ні, заявив переможно Біл. Знову семеро? спитав Генрі. Ні. П'ятеро. Один десь дівся. Що за чортівня? сердито вигукнув Генрі покинувши сніданок, пішов лічити собак. Твоя правда, біле, сказав він. Феті зник. І не помітили, як? Шукай тепер вітра в полі. Оце не щастить, зауважив Генрі. Вони його живцем проковтнули. Я певен, що він скавучав у них клятих у горлянці. Феті завжди був дурним, мовив Біл. Але й надурніші собаки не такий дурний, щоб іти на певну смерть. Генрі критично оглянув решту собак, швидко оцінюючи, чого кожен із них вартий. Жоден з цих собак не зробив би такої дурниці, їй бо! Додав він. Та їх і дрючком від вогнища не відженеш, погодився Біл. Я завше був такої думки, що у феті не всі дома. Таким надгробним словом було вшановано собаку, що загинув на далекій півночі, і воно аж ніяк не було скупішим за епітафії іншим собакам, ба навіть і людям.